Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде, як завжди, традиційно одна з таких. Ну, тематика, я думаю, очевидна, тому що останні два дні відбулася дуже епохальна подія. Подія, напевно, давайте так скажемо. Все одно це можна назвати одним словом саміт НАТО, хоч там і G7 було в тілі цих подій. Ну і достатньо важливі речі відбулися. Є різні оцінки того, як взагалі варто, повторюся, оцінювати те, що є. Це успіх, не успіх. Для кого це успіх, для кого це не успіх. Кинули Україну, не кинули. Що це успіх там для Збройних сил народу і не успіх для Зеленського, чи навпаки. От про все це будемо зараз говорити з паном Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником. Добрий день, пане Станіславе. Вітаю, студія. Дякую, що ви погодились поспілкуватися. І от, власне, давайте перейдемо до рефлексії і оцінок того, що відбулося у нас за останні два дні в місті Вільнюс. Ну, давайте розпочнемо з загального питання. Як ви оцінюєте, чи можна вважати той результат, який ми отримали, успішним? І, скажімо так, чи варто уже розділяти поняття Зеленський як політик і Україна як країна, яка щось отримала? От цікаві ваша точка зору. Ну, дійсно, світові лідери цими днями, саме 11 і 12 липня, з'їхалися до литовського міста Вільнюся на 74-й саміт Північноатлантичного альянсу, де, власне, головними темами були майбутнє України, подальше розширення НАТО, а також перегляд оборонних планів країн-членів. Ну, якщо одним реченням підсумувати, то, на мій погляд, можна оцінити цей саміт як проривний та історичний для Заходу та стримано оптимістичний для України. Якщо пояснити це, то, власне, дійсно, ми чули багато оцінок ще напередодні цього Заходу. Що ж очікувати нам, українцям, з чим приїде, власне, прийдуть представники України до Києва. Ну і, власне, ми бачимо, що є певні оптимістичні такі моменти, де можна їх перерахувати. Думаю, що ми будемо по ходу вже ефіру про них більше детально говорити. Ну і, звісно, є такі, що, скажімо, певним мірою розчарування, особливо ми пам'ятаємо це на перший день саміту, коли не сталося дива, ну, в принципі, його особливо і не обіцяли, але тим не менше все ж таки хотіло почути хоча би те, коли ж все-таки Україна може доєднатися до цього важливого Західного Союзу. Але тим не менш зараз ми бачимо, що сроків певних немає, всі говорять про виконання певних умов і дочекатися кращих часів, коли можемо говорити про альянс. Тому я не ставлю цьому саміту для нас, українців, п'ятірку, і тому для мене такий більш такий стримано оптимістичний, для мене його оцінка його стримано оптимістична. Якщо брати вже, скажімо, західних партнерів, для них, скажімо, він був такий дійсно більш проривним, особливо враховуючи те, що все ж таки ми побачили зелене світло для Швеції, тобто альянс продовжує надалі розширятися. Мені здається, це один із таких важливих моментів. А це означає, що єдність альянсу все ж таки існує, і він може вже говорити, скажімо, одним голосом. От, тому я думаю, що найближчим часом вже пройдуть ці всі процедури з ратифікації в парламенті і Туреччини, і Угорщини, і, власне, Швеція також стане членом, вже 32-м членом альянсу. Ну і це, звісно, не може не бути позитивним сигналом для нас певною мірою, тому що ми повинні розуміти, що Балтійське море – це такий важливий стратегічний, скажімо, ареал, морський ареал, який нерідко Росія використовувала для досягнення своїх геополітичних амбіцій. Вже можна констатувати про те, що незабаром це море перетвориться на внутрішнє озеро Північно-Атлантичного альянсу, а отже Росія значно послабе в цьому регіоні, а якщо послабне Росія в якомусь регіоні, вона автоматично буде послаблятися і на інших фронтах, і, зокрема, на українському. Тобто для Заходу можна дати оцінку певного прориву, певної історичності, ну і очікуємо на дальші події, все-таки з прицілом вже на те, як надалі розвиватиметься ситуація в Україні і як надалі реагуватиме альянс
на них і, відповідно, яке буде бачення його України в своєму союзі. Зрозумів. Ну там взагалі я б сказав, що це дуже такий вікопомний саміт НАТО в тому сенсі, що НАТО прийняло нову військову стратегію. По суті, з моменту закінчення холодної війни вперше за 30 років помінена структура, збільшена кількість взагалі військ НАТО як таких, причому дуже серйозно, з 50 до 300 тисяч. Там, ну і понятно, що Росія по суті розглядається вже як противник. Знову три там театри бойових дій: північ, центр, південь. Ну тобто, насправді, я ж кажу, ми тут за своїми особистими проблемами, мені здається, іноді не бачимо тих процесів, які відбуваються. Давайте, може, про це пару слів. Абсолютно вірно, да, абсолютно вірно. Ви зазначили, це я тільки дав як один приклад, такий яскравий, але дійсно там дуже багато було чогось змін. Тому я і зазначив, що для самих союзників Альянсу він дійсно є проривний, прогресивний цей саміт. І видно, що все-таки він є життєздатним. І цей військово-політичний союз планує надалі, скажімо, і розширятися, і удосконалювати свою і оперативність, і здатність реагувати на зовнішні виклики. А це, звичайно, повинно і бути для нас добре, враховуючи те, що все ж таки Російська Федерація не схвалює того, що відбувається в Альянсі. Для неї це вважається поразкою. Тому все, що, скажімо, погано для Росії, це добре для нас. Супер. Ну, а тепер давайте перейдемо, напевно, дійсно до оцінок того, що відбулося з Україною. Давайте розпочнемо, напевно, перед тим, як говорити про конкретні рішення, про ту тактику, яка була явно обрана нашою владою і особисто президентом Зеленським. Ну, давайте так, якщо навіть без якихось сильних епітетів, називаємо це тактикою, ну, напевно, як би це правильно сказати, підвищення ставок. О, отак от називаємо, да, і кавалерійських наскоків. Тобто, ну, якщо коротко говорити, от мені цікаво, чи ви погодитесь. Останні кілька місяців, причому нас підтримувало кілька наших таких великих союзників в складі НАТО, як то країни Балтії, Польща, в певному сенсі Британія, там, ну, от, напевно, ці в першу чергу, да? Може, трохи Чехі. Так от, ми займалися накручуванням таких умов, що, мовляв, дайте нам більше, ми хочемо запрошення прямо зараз. Ну і апофеозом цього ставлення було, власне, дійство від президента Зеленського, який у нас прямо напередодні почав там саміту розказувати, що, а може, я і не приїду взагалі. От, потім, прямо перед тим, як він вирішив їхати, він написав дуже жорсткий пост, де тільки що без матюків, що називається, на адресу НАТО і так далі. Потім ми побачили, ну, про результат ми поговоримо далі. Як вам здається, чи це була правильна політика, чи варто її було проводити, особливо на тлі внутрішньої політики, яка, власне, і постійно викликає величезну кількість питань наших колег західних? Загалом це була така, скажімо, цікава стратегія. Насправді, те, що говорилося про те, що представників України не буде на саміті, я з самого початку відносився скепсисом, тому що тут варто розуміти, що тут річ не в самому НАТО і не в нашому, не в членстві власне України. Тут варто розуміти, що саме головне, що в одному місці в один час збереться така кількість впливових міжнародних лідерів, які нам зараз дуже сильно допомагають. І це варто враховувати. І навіть ми зараз бачимо, на саміті було вирішено, скільки нам дати нових пакетів допомоги військової, без якої ми б, скажімо відверто, не змогли б довго тримати оборону на фронті і з великою вірогідністю могли бути дуже вкрай негативні наслідки для всієї української державності. Тому вже навіть цей майданчик варто використовувати для того, щоб на нього приїхати, щоб переговорити з союзниками і, власне, вже звіривши нові годинники вже і рухатися далі. Для нас, ми повинні розуміти, що для нас головна мета зараз не є членство в НАТО. Для нас головна мета перемогти Російську Федерацію. І, власне, не для кого не секрет, що протягом останніх місяців чи то високопосадовці США, чи високопосадовці самого Альянсу, і генеральний секретар Столтенберг про це говорив, що Україна на цьому саміті не отримає членство в Альянсі. Єдине, що були дискусії щодо того, чи отримує вона
конкретні якісь строки, умови. Це так. Ну, це, скажімо, це така річ, про яку домовляються колективно, і буває навіть саме останній момент, невідомо, який же буде підсумковий документ, оце комюніке, з власне вже визначеними тими формулюваннями і всіма іншими умовами. Ми повинні розуміти, що поки війна не закінчиться, Україна не стане членом Альянсу апріорі. Так само, як і не стане членом Європейського Союзу. А тому до того, щоб все ж таки ця колись подія сталася, потрібно перемогти російського агресора. А для того, щоб перемогти російського агресора, як я зазначив, потрібно нам мати добрі відносини із нашими західними союзниками. І, власне, і через це потрібно з ними зустрічатися за будь-якої нагоди. Можливо, це навіть бути і саміт, який не торкається напряму української держави. Це може бути, наприклад, саміт групи 20, де Україна не представлена. Але якщо її запрошують в якості, наприклад, гістя чи почесного гістя на цьому заході, потрібно приймати в ньому участь, потрібно спілкуватися з представниками тих країн, які там представлені, щоб, власне, надалі вже бачити, по-перше, їхню позицію, а на друге, мати можливість переконати їх в тому, щоб вони нам допомагали більше. Тому, наприклад, дуже було добре зі сторони президента Зеленського, коли він відвідав саміт країн арабського світу в Саудівській Аравії, в Джеді. Це, вважаю, це був дуже гарний крок, тому що ми там взагалі навіть не були спостерігачами нікого на цьому саміті. Він же тоді приїхав і почав переконувати, були якісь певні зустрічі з такими країнами, які загалом десь вважали, що Україна десь далеко і це не їхні проблеми, а все-таки відбулися розмови, перемовини, чи буде результат чи ні, але все одно це вже є плюс, щоб Україна була там представлена і могла показати свою позицію. Тож, чому Україна не могла бути представлена на саміті Північно-Атлантичного альянсу та ще й в країні, яка є учасником Люблінського трикутника, який, власне, і ініціювала, створення якого ініціювала Україна, і яка дуже активно лобіює його, скажімо, подальший розвиток і можливе розширення. Тому це фактично, можна сказати, цей саміт проходив у себе вдома. Фактично, якщо брати з такої позиції. Тому я вважаю, що це дуже правильно, що все-таки ніякого демаршу зі сторони Києва не було, що Україна була представлена. І дійсно ми бачимо, що все-таки попри те, що так, є якісь певного роду розчарування, що ми ще не знаємо, чи дійсно ми долучимося до Альянсу після війни, чи пройде якийсь певний час, чи потрібно буде виконати ще додаткові умови, ми цього нічого не знаємо. Але все ж таки ті рішення, які там були прийняті, та ті пакети допомоги, створення нових органів і таке інше, я вважаю, це дуже позитивно. Якщо б ми не приїхали, це було б значно гірше для нас самих, і саміт пройшов. Все одно він пройшов би позитивно для себе, але Україна там була винесена за дужки, і я думаю, що від цього програли би лише самі українці. Зрозумів. Так, ну а от я ж все-таки хочу повернутися до цієї теми, тому що, ну, мені так здається, може я не правий, звичайно, от тому і поговоримо про це. З моєї точки зору, цей саміт, ну от, цікаво, чи ви зі мною погодитесь. Тобто, ну, я скажу відверто, я був набагато більш скептичним. Я думав, що ми ще менше отримаємо насправді, ніж те, що ми отримали. Ми зараз про це поговоримо, скажу відверто. І тут кілька причин. Перша, найголовніше, тому що сам Захід зараз на перепуті. І мені здається, той факт, що вони Столтенберга ще на рік залишили, хоча він хотів піти. Тобто, бачите, вони не призначили нового керівника, який явно має бути призначений, що називається, років на 10 наперед. Вони не визначилися з тим, вони явно не визначилися з усіма, ну, з більшістю питань. В тому числі, як закінчувати цю війну, і в тому числі, як з Китаєм, і тому, і те, і те, і те, і те. Тому вони зараз в підвішеному стані, тому нам, по суті, рік цю от програму дали річну і так далі. І було очевидно, що, ну, не буде ніякого суперпрориву. Але певні моменти все одно дуже позитивні сталися, і ми зараз про це ще поговоримо. Але от мені цікаво, чи ви погодитесь з тією думкою, що от чому я про цю тактику Зеленського питав. Тому що, ну, і всі ці перипетії, тобто, коли Зеленський на цьому, так би мовити, саміті спочатку приїхав такий борзий, всіх почав там строїть, потім під вечір його трошки так
спокійніший дядя. На наступний день він був шелковий. Ну а в кінці, коли вже стало, коли вже всі рішення були прийняті, він нахамів Бену Уоллісу. Ну тобто, все одно ж таке. І я до чого веду? Що мені здає, може, я помиляюсь, але знову ж таки я читаю те, що зараз пише американська, британська преса по висновкам цієї історії. Так от всі сходяться в одному, що еліти, американські, британські і, в принципі, натівські, дуже чітко стали розділяти позицію Зеленського і позицію України. Тобто раніше Україна сприймалася виключно через призму президента Зеленського. Тобто от він сказав, значить, от, власне, це є репрезентант тільки єдиний України. От мені здається, цей саміт дуже чітко показав, що Україна, в Україні є кілька сил, які мають легітимність в очах Заходу. Це Збройні сили України, це український народ, це, в принципі, українська держава як така. І сам Зеленський вже не є тією людиною, яка репрезентує це все. І тому, по великому рахунку, українському народу дали хорошу допомогу, Збройним силам дали допомогу, державі дали допомогу. А от Володимиру Олександровичу сказали, Володимир Олександрович, а от вам, бачите, цілий перелік речей, які вам варто зробити. Домашня робота. Працюйте. А якщо не вийде, ну, тоді і звініться. От чи ви погоджуєтесь з такою точкою зору, і мені цікаво вашу тут почути у відповідь. Ну, я б не сказав би, що Україна завжди, ну, скажімо, вона асоціювалася лише з лідером держави. Я хотів би зазначити, що Україна все-таки парламентсько-президентська республіка. І я про піар, пане Станіславе. Я з вами погоджуюсь одразу, я маю на увазі піарно. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Я розумію, так, звичайно, що, ну, в принципі, скажімо, якщо брати чисто з політичної точки зору, то в будь-якій принципі, скажімо, керівник держави полюбляє використовувати певні моменти для того, щоб, скажімо, себе презентувати на міжнародній арені, і водночас, скажімо, теж є моменти певного використання адміністративного ресурсу і таке подібне. Ну, тобто, але б я, знову ж таки, я б не говорив би, що насправді Україна залежить від одного лише керманича, як це, наприклад, відбувається в Російській Федерації. Тому що це було б неправильно, все-таки Україна демократична країна, яку так в світі її так і сприймають. Власне, якби такого не було, то і не було б наших представників на цьому заході. Тому мені важко тут відповісти в тому плані, що думає конкретний політик в нашій державі і як він використовує цю ситуацію. Але я вважаю, що і так воно є, що управління державою, як на внутрішньому політичній арені, так і на зовнішній, це є колективна робота, це навіть, скажу так, командна робота всіх громадян. І це так само і політикум, і дипломатія, і збройні сили, і громадський сектор, експертне середовище. Тому я вважаю, що в принципі так маємо ми діяти разом, тому що якщо ми будемо кожний вважати, що тільки він якийсь робить найбільший внесок в тому чи іншому секторі, і, власне, що лише його заслуга, то я вважаю, що це не зовсім правильний підхід. Ми повинні все ж таки розуміти, що зараз Україна опинилася перед обличчям фактично тотального винищення. І якщо у нас буде перетягування, скажімо, там канату чи ковдри там і таком подібне, то, звісно, це лише негативно відобразиться на Україні. Тому я вважаю, що навіть якщо людина чи займає відповідальні посади, чи вона просто працює, скажімо, в секторі, де вона комунікує, наприклад, в сфері громадськості, волонтерстві, таке інше, я думаю, що ніхто з них не є в якійсь меншій позиції. Тому я вважаю, що потрібно це розуміти, і я думаю, що на Заході також доходить до того, що у нас немає якихось там, скажімо, держава це я, як це говорив, наприклад, Людовик XIV, король Франції. А думаю, що вони все прекрасно розуміють, що те, що ми маємо, це, скажімо, такий виклик, то всі українці долають його разом, і я думаю, так воно надалі і триватиме, тому це, скажімо, моя думка з цього приводу, я її постійно дотримуюсь, і я думаю, буду дотримуватися, тому що це правильно, це логічно, і Україна це, скажімо, це всі ми. Тому так, це моя відповідь на ваше запитання. Ну, це все, що я думаю, власне, в контексті цього. Ну, я з вашого дозволу тут ще один момент запитаю. Я думаю, ви звернули увагу на дуже цікаві стосунки, які склалися явно між, ну, знаєте, коли така людина, як Джозеф Байден, дозволяє собі жарт в стилі «Ви вже нікуди від нас не дінетесь»,
Ви ж розумієте, що такі люди просто так нічого не говорять, правда? І така фраза просто так була би не сказана. Тобто всі все... Ну, от, власне, на такому рівні, в принципі, ніхто вже нічого просто так не каже, уж ти очити Джозеф Байден. Мені дуже смішно кожен разу, коли його намагаються зробити з нього старіка з деменцією. Ну, я можу сказати одне, у цієї людини, може, іноді там ноги десь не витримають, да? Я на вас подивлюся в його віці, якщо доживете, і ще й президентом найбільшої країни світу, от, ну, в смислі, найбільшої повазі. От, то я думаю, що там, де треба, Байден думає краще, ніж багато 20-літніх. І точно уж в таких моментах. Я просто до чого веду. Розумієте, ну, так склалося в стосунках, на жаль, нашої влади і, в першу чергу, наших американських союзників, що наша влада дуже багато, як би так це дипломатично сказати, обманювала. Ну, тобто, або казала, що зробить, і не робить. І це ж дуже посудна історія. Плюс, ну, вибачте, я от не знаю, я от досі, я от кожного експерта зараз питаю, тому що я просто, мене це в голові не вкладається. Тобто, я думаю, ви прекрасно знаєте історію, да, з призначенням керівниці АРМА, тобто структури по управлінню активами вилученими, да, державної структури. Ну, і, звичайно, це російські активи, в першу чергу. І коли прямо в переддень цього саміту НАТО, ти береш, ну, про що понятно, це робив Зеленський, хто ще, і призначаєш родичку близької помічниці Андрія Єрмака, яка брала участь напряму в 19-му році в спецоперації ФСБ, де брали участь Деркач і Дубінський, кстати, тоді депутат від «Слуги народу», в операції по дискредитації тодішнього кандидата в президенти США Джозефа Байдена. Тобто ця людина напряму сиділа собственної персони на прес-конференції з Деркачом і Дубінським, тоді, де розказував, ну, я думаю, ви пам'ятаєте. Мені от просто цікаво. Тобто, ну, очевидно, що можна приїхати там побикувати, напевно, думати, що ти там на харизмочки вийдеш, потім, коли тобі щось там не так роблять, побіжати опять до НАТО повиступати, як зробив пан Зеленський в перший же день. Я просто не розумію одно. Ну, от вони дійсно думають, що вони зможуть американців от, типу, от, взяти на харизмочку. Ну, тобто, і головне, от зачем під самий саміт НАТО робити такі речі, які, ну, от несуть пряму ознаку якоїсь особистої такої кпини. Ну, тому що, вибачте, можна було б знайти на цю посаду будь-якого там Васю. Він буде тисячу разів залежний від Офісу Президента, буде робити те, що потрібно. Ні, треба знайти того, хто брав, ну, ви розумієте. От, може ви пояснити, яка в цьому логіка? Це по принципу, типу, і так схавують. Чи для чого? Я просто не можу зрозуміти. От щоб що? Ну, відповідаючи ще на першу половину вашого питання з приводу президента Байдена, то, звісно, не можна його вважати, що якимось недолугим чи нетямущим політиком. Абсолютно ні. Це доволі таки професійна особистість, яка вже пройшла, скажімо, вже які тільки можливо уявити горнила політики. А я хочу зазначити, що американська політика – це, скажімо, це серйозне таке токсичне середовище, і воно далеко не таке ідеалістичне, як іноді нам здається. І, власне, якщо він після всіх цих подій, а також після навіть сімейних обставин, скажімо, таких доволі таки сумних, і він все ж таки став лідером найдійсно найвпливовішої в світі держави, то зрозуміло, що це дуже вміла особистість, яка дуже добре розуміється як на внутрішній, так і на зовнішній політиці. І очевидь, він добре розуміється, що відбувається в Україні, він добре знає процеси. Тут варто і нагадати, як він ще себе поводив, коли приїжджав до України в якості ще віце-президента Сполучених Штатів Америки, як він виступав у парламенті, як він говорив, хто чого вартий, і, власне, що Україні потрібно зробити, щоб, власне, продаватися на шляху реформ і так само мати змогу, як то кажуть, стати країною, яка буде гідна звання країни Західного світу. Тому я не став би применшувати його, тим паче враховуючи те, що Джо Байден зараз все робить можливе, щоб переобратися на другий президентський термін. А я ще хочу нагадати, що перед виборами часто йшли розмови, що він лише кілька років побуде на посаді, пізніше його замінить Камала Гарріс на цьому посту, і так вони зроблять таку рокіровку. Ні, ми бачимо, що він твердо тримає удар. Ми бачимо, як він це поводився на саміті Північно-Атлантичного альянсу. І те, що він, які він меседжі говорив як своїм союзникам, так і державі Україна, це ще раз показує, що все там добре розуміють. І вони добре відслідковують внутрішньополітичні процеси, як я вже зазначив, особливо в Україні, тому що це країна, яка перебуває в стані війни, скажімо, з одним із головних суперників США, Російської Федерації, і відповідно там дуже для них дуже важливо, щоб
Україна надалі залишалася, скажімо, стабільною всередині. Не можна ніколи говорити, мені здається, що в США і особливо в Білому домі не обізнані з тією ситуацією, що власне є. Тому ми бачили ті меседжі, про які говорив президент Америки на саміті в Вільнюсі. І власне тому ми бачимо, що є певного роду у нас, можливо, якісь непорозуміння. Чи так це, чи ні, але все-таки я б зі свого боку зазначив, що так, в США добре все контролюють, адже, як я вже говорив, власне, почав з цього говорити, що Україна воююча держава, тут дуже в нашій державі пересікається багато інтересів, і саме головне інтересів Заходу, для того, щоб Україна втрималася, щоб вона була стабільною державою, ну і відповідно, щоб був контроль над тими ресурсами, зокрема військовими, які потрапляють до нашої держави, для того, щоб вони могли бути використані на фронті проти російського загарбника. Тому контроль є і розуміння є, і тому я думаю, що до цього варто вже зараз звикати, тому що якщо ми проклали курс до західного світу, то власне і після війни, і коли вже ми будемо отримуємо і гарантії безпеки, а після цього ми отримуємо, сподіваюся, членство в Північно-Атлантичному альянсі, ми повинні розуміти, що ми рухаємося зараз в фарватері з усіма країнами Заходу, нашими партнерами, і власне саме в такому ключі ми мусимо йти, і тому ми маємо вже діяти за цивілізованими правилами гри, що ми повинні бути, скажімо, на одній нозі з нашими союзниками, як це, наприклад, робить наша сусідня з нами країна Республіка Польща, наприклад. Тому і там зараз ми бачимо, наскільки тісний зв'язок там утворився між Варшавою і Вашингтоном. І якщо ми хочемо досягти такого ж прогресу, щоб Україна була сильною і заможньою державою, ми повинні це розуміти. І тому я сподіваюся, що і Україна стане такою Україною, але для того, щоб вона такою стала, ми повинні всі разом робити усе можливе для цього уже зараз, і тоді ми отримуємо гарний результат. Зрозумів. Добре, тепер давайте ж, напевно, все-таки перейдемо до історії, що ж ми, власне, отримали, що нам пообіцяли, що ми підписали, чи можна це називати Будапештським меморандумом 2.0, що там позитивного, що там негативного, що за гарантії і так далі. Прошу, вам слово. Ну, дійсно, як ми вже говорили, ми мали і певні позитивні, і певні негативні моменти на саміті Альянсу. Ну, я ще раз нагадаю, що так, Україна не отримала повного запевнення, коли саме ми доєднаємося, тому що тут є багато об'єктивних причин, і саме головна із них – це військові дії і неможливість прогнозування того, як довго вони триватимуть. Тут ми повинні бути реалістами, це по-перше. Але, по-друге, і що тут головне, що все-таки країни-члени погоджуються на тому, що Україна стане членом НАТО. Це теж важливий меседж, хочу надати, що були колись такі, не так давно часи, коли для нас, щоб таке почути, це для нас, українців, це було б дуже великим досягненням. А зараз ми бачимо, що це вже дійсно констатується, скажімо так, і тобто дійсно нас бачать своїм рівноправним партнером. Тож саме із цього ми бачили, що і витікали інші рішення цього саміту. Ну, по-перше, це, скажімо, заснування Ради Україна-НАТО, що замінює собою комісію, але тепер вже наша держава отримує право голосу і може самочинно скликати цей орган і, власне, уже разом з західними союзниками приймати ті чи інші рішення. Це дуже важливий варіант. Тобто, фактично, в політичному сенсі ми вже все більше інтегруємося до Альянсу, і саме от Вільнюс дав нам таку можливість. Також ми бачили, і скажімо, із позитивного, що Україна визнали, рухається
правильному напрямку, що вона реформує свої збройні сили, реформує свої сектори. Хоча, звісно, і тут була певна рода критика, і нам тут потрібно працювати, тобто виконувати своє домашнє завдання. Але по-третє, і це, до речі, такий спірний момент, це, власне, скасування плану дій щодо членства. Насправді, з одного боку, це позитивний крок. Це дійсно, скажімо, у нас уже, ми можемо сказати, говорити про перегортання сторінку Бухарестського саміту 2008 року, де, власне, про це ПДЧ дуже багато говорилося, і ми в кінці кінців його тоді не отримали. Зараз ми вже, скажімо, цю сходинку минаємо, але ми бачимо, що нам дещо все-таки прийдеться виконувати, і оця адаптивна річна національна програма, ну, скажімо, це свого роду є тим замінником, який і був теж, скажімо, не дуже позитивно сприйнятий у Києві, з огляду на те, що він ще більше має розмиті положення, і ми не знаємо, що саме нам конкретно треба виконати, щоб доєднатися до Північно-Атлантичного альянсу після завершення війни. Ну, але в цілому всі ці інші рішення, які були приймалися, і те, що Україна все ж таки отримала певні запевнення, і також, до речі, були і започаткувала, скажімо, процес отримання гарантій безпеки, що дуже важливо, і тут США все-таки відіграють головну скрипку, і це дуже добре, що вони не дистанціюються, тому що, нагадаю, ще не так давно були припущення, що США взагалі не будуть в цьому приймати участь, і тут пов'язували як з конфронтацією США з такими гравцями, як Китай, та ж Росія, ну а також і було пов'язано з внутрішньою ситуацією, це вибори, які відбудуться восени наступного року. І тому, власне, це питання ще досить довго висіло в повітрі, але все ж таки ми бачимо, що і сам Джозеф Байден про це підтвердив, що Україна рухається на шляху реформ, і її треба підтримати, тому вона отримає гарантії. Ну, єдине, що цей процес поки що буде в форматі групи семи, але і будуть, власне, укладатися ті чи інші угоди і будуть дивитися, яким саме варіантів буде, але це теж все-таки позитивний початок. І я думаю, що якраз за рік ми вже зможемо мати більш таку, скажімо, цілісну картину, адже я хотів би тут зазначити, що все-таки, я думаю, західні союзники хочуть цей період гарантії безпеки дати нам після завершення війни, до початку вступу до Альянсу, а не стільки під час бойових дій, що все таки, очевидно, да, що все таки, да, тому що деякі, ну, скажімо, і оглядачі, ну, і взагалі, хто цим цікавиться, говорять про те, що ми отримуємо зараз гарантії, і потім то ми вже ні. А я хотів би наголосити, все таки це той період, який після, скажімо, закінчення війни, скажімо, ну, на закінчення чи мирною угодою, чи там, ну, звичайно, це буде якийсь підписаний документ, і вже на той період, скільки там він не тривав до членства НАТО, оцей будуть наші гарантії безпеки, щоб не було рецидиву нової війни. Тому і, власне, ми бачимо це, але це позитивно, тобто ми дійсно рухаємося уже в фарватері Заходу, і те, про що ми говорили з вами на то, що Байден пожартував, да, нікуди від нас вже не дінетесь, да. Абсолютно вірно, і це, в принципі, варто сприймати не як якусь образу для нас. Слава Богу, я щасливий, як дурний, коли я це почув, скажу вам відверто. Я розумію, що це ще було звернення до особисто Зеленського, і це відголосок того, про що ми з вами говорили, їх особистих стосунків. Але. До речі, от я попросив би вас, якщо можна, більш конкретно, то, ну, то дякую, що ви зазначили ясен пінь, що понятне діло, поки не закінчиться бойові дії, ніяких там конкретних угод. Але мені цікаво, ну, це ж те, що ми підписали, це знову ж таки декларація, це ж не угода. Де зазначається, що ми будемо підписувати конкретні угоди. І от мені дуже цікаво зрозуміти, що це можуть бути за угоди. Це типу того, наприклад, що мала от зараз Швеція, Фінляндія з тими ж Сполученими Штатами і Британією, наприклад. Чи що це? От, яку форму це може мати? Особливо, наприклад, не з тими країнами, а от умовно там, я не знаю, з Німеччиною, з Францією, там ще з кимось. От це цікаво було б. Ну, скажімо так, оця декларація, яку ми підписали, дійсно, це не є, скажімо, угода, але
це є багатосторонній документ, де власне сторони виразили готовність до того, щоб надати гарантії безпеки України. А вже ми конкретно будемо підписувати оці двосторонні угоди з кожною державою, і там абсолютно можуть бути різні умови. Наприклад, зі Сполученими Штатами може бути щось на кшталт ізраїльського варіанту. Там я хочу нагадати, що там з Ізраїлем діють десятирічні угоди. І, власне, саме по ним буде, ми можемо говорити, як ми можемо спланувати наступне десятиріччя, якщо сторони захотять вкласти нову. Можливо, наприклад, з такої країни, як Німеччина, буде інші строки, інші зовсім зобов'язання і тому подібне. Тому що, ну, взагалі у нас, от, скажімо так, унікальна ситуація України, і ми, скажімо, створюємо прецеденти для всього світу, і тому тут ми можемо теж, скажімо, зараз лише припускати, але якщо проводити певну аналогію з тим, що вже є, і з тим, що воно може бути, то це, скоріше всього, не буде діяти в такому. І, тобто, ми протягом, там дуже сторони багато говорили про найближчі місяці, там, чи десь приблизно річний термін. Оце зараз і буде процес кожною країною окремо випрацьовувати. Це буде на рівні і посольств, і парламентів може бути, і урядів. І, тобто, це не, так скажемо, багато, скажімо, шаровий такий буде рух, і ми отримуємо в кінці кінців кілька різних угод. А можливо, і ми якихось угод і не отримаємо. Тобто декларація буде підписана, а сторони не зможуть на чому зійтися. Тут теж варто розуміти, такий варіант не виключається. Але якщо вже на це погодяться навіть такі країни, як США, Велика Британія, Франція, наприклад, то це вже дійсно буде нам такий, скажімо, колосальний крок для того, що ми дійсно будемо відчувати себе набагато захищенішими після завершення війни, аніж, наприклад, щоб ми не будемо мати або одну угоду, або жодної. Тому вважаю, цей крок дійсно важливий. Це фактично, можна сказати, таке собі міні-НАТО от у нас буде. От. А вже після того, як ми вже вступимо до Альянсу, тоді вже ці угоди, звісно, будуть фактично денонсованими, і ми вже, скажемо, будемо вже під загальною парасолькою Північно-Атлантичного Альянсу, на якого розповсюджує всі його статті, зокрема 4-та і 5-та Вашингтонського договору, то і тоді вже ми будемо говорити вже те, що ми вже просто знаходимося в колективній безпеці. Я тут ще, до речі, нерідко про це говорю, але хотів би зазначити, що мені, наприклад, дуже імпонує японська модель. Не знаю, чому про це не говорить, але там, наприклад, передбачається розміщення американських збройних сил, там вони в районі 55 тисяч. І саме цікаво, що США зобов'язана, якщо хтось нападає на Японію, гіпотетично, наприклад, Китайська Народна Республіка, вона вимушена, скажімо, допомогти їй і своїми збройними силами, і фінансовою, таке, і розвідданими, таке інше. І це при тому, що Японія не зобов'язана, власне, якщо може стати напад на США, не зобов'язана воювати за Америкою, але вона також може це робити. Але в неї є інші зобов'язання, наприклад, вона повинна забезпечити нормальне розміщення цих збройних сил, там, і захист цих об'єктів, там, ще зброя, ще і все таке інше. Ну, тобто, мені здається, це було б більш логічно, враховуючи те, що ми не знаємо, власне, яка ситуація буде після війни. Ми зараз говоримо часто про абсолютну перемогу, але ми не бачимо, якою буде абсолютна перемога України. Чи це буде чисто, скажімо, підписання якогось протоколу, чи буде, скажімо, повна капітуляція Росії і зміна її внутрішнього законодавства, зокрема Конституції, щоб не було, власне, спору щодо тих територій. А Японія, наприклад, має спори з острови Сінкоку, на які претендує ще Китай. Але Китай не може на них зазіхнути, скажімо, фізично, тому що Японія знаходиться під парасолькою США. От, а Ізраїль, на противагу цьому, не знаходиться під парасольку США. Так, він має свої, ну, скажімо так говорять, ядерні потужності. От, і він, в принципі, може і себе захистити сам. Але все одно, мені вважаю, що цей варіант було б краще продивитися. Тому я не став поспішати з такими формулюваннями, як японська модель. Я взагалі вважаю, що, напевне, буде скоріше якась українська модель, чи україно-американська, яка буде унікальна по своїй природі. І, власне, от зараз, після цього
цього, після підписання цієї декларації, будуть йтися перемовини, як же ж воно все таки бачить. Ну, тобто, оце мої такі бачення щодо цієї декларації, але перший крок – це положено. Я, наприклад, не робив прогнозів щодо того, що ми вже на саміті в Вільнюсі підпишемо такий, скажімо, основоположний документ, де буде все по пунктам передбачено. Ні. Тому що ми не бачили, що така робота навіть йшлася. Навіть, скажімо, слухи про це не йшли, що ми розробляємо конкретні вже умови. Нам саме було головне, щоб країни хоча б вже дали своє так на те, щоб такі в майбутньому такі мати гарантії. Адже ще не так давно взагалі багато сторін виступали проти такого сценарію. А зараз ми бачимо, що є позитивні здвиги в цьому напрямку. І це я відношу саме теж до наших здобутків на саміті в Вільнюсі. А вже далі, як сторони не будуть домовлятися, не будемо бачити і, власне, аналізувати по ходу. Можливо, незабаром ми побачимо перші такі хоча б проекти договорів. І це буде дуже цікаво його дослідити і порівняти з тими, які вже є у світовій практиці. Ну, просто мені здається абсолютно очевидно, що ми будемо, вже ми є частиною західної системи безпеки, і тепер головне питання, тобто, але давайте скажемо відверто, чи ми залишимося в позиції такого собі фронтира НАТО, да, фронтира, але, тобто, грубо кажучи, де НАТО де-факто є, а де юре – ні. Розумієте? Бо така ситуація теж може бути. І... Абсолютно вірно. Я про це зазначив, що якщо будуть такі угоди укладені до вступу в НАТО, ми фактично таким фронтиром і будемо. Неважливо, чи це буде ізраїльська, чи японська, чи якась ще там тайванська модель, але ці угоди. Але ми, скажімо, будемо цим колючим дикобразом, як зараз дуже модно про це говорити. Ну, держава колючий дикобраз, тобто вона буде повністю озброєна, вона буде мати доступ до західних технологій, до всіх розвідданих, але це буде, скажімо так, це буде фортеця. Це теж типу як Ізраїль на Близькому Сході, чи там є як зараз Тайвань, чи Південна Корея. Ну, це з одного боку, це добре, що ми будемо під захистом, і я скажу, це також сприятиме нашому економічному розвитку, тому що це так само буде вкладатися інвестиції і в розвиток наших збройних сил. Ми будемо укладати певні роди угоди. Вже зараз ми бачимо, як ми чуємо про ті чи інші контракти на побудову військових заводів, потужностей. Ну, це теж, звичайно, ви повинні розуміти, що це все буде після завершення війни, тому що зараз будувати щось це буде дуже складно. А до речі, пане Станіславе, от складно. Ви не забули про заяву триденної давнини від Rheinmetall, які заявили, що вони протягом, цитую, 3 місяців відкривають в західній частині нашої країни завод по виробництву та ремонту західної бронетехніки. 3 місяців, підкреслюю. Я не думаю, що німці – це люди, які будуть просто ляпати язиком, правда? Тобто це не 5 мільйонів дерев. Це, ну, якщо вони це заявили, значить якісь плани конкретні теж вже є. Це, до речі, до питання про заводи. Можливо, і зараз ми чуємо так само про завод Байрактар в Україні. Можливо, щось вже і буде побудовано. Але я не знаю, наскільки це безпечно, адже навіть попри те, що Західна Україна більш віддалена від бойових дій, ми бачимо, скільки прильотів відбулося тільки останнім часом. І де гарантії, що, можливо, вони разом біля цього заводу тут поставлять різного роду такі протиракетні, протиповітряні оборонні системи, як це, наприклад, ми бачили у Вільнюсі біля аеропорту. Ну, тоді, можливо, можна цей об'єкт захистити. Наразі ще таки, я думаю, що, скажімо, бум на будівництво таких об'єктів буде все ж таки після завершення війни і коли будуть, власне, гарантії безпеки. Ну, власне, до чого ми повертаємося щодо фронтиру, то Україна, дійсно, вона тоді перетворюється фактично на фортець. Так, в нашому, до речі, буде вплив, добрий вплив на наш розвиток, і ми, скоріше всього, будемо бачити те, як дуже плинко і дуже швидко буде змінюватися, скажімо, зовнішній вигляд України. Це буде і будівництво інфраструктурних об'єктів, відбудова тих, що були знищені, об'єктів, які були знищені під час війни. І взагалі рівень життя буде краще, тому що чим більше тут буде індустріалізація, це будуть і робочі місця, податки, таке інше. Ну, тобто ми будемо дійсно мати такий собі дуже пристойний вигляд. Але все ж таки, ми хочу зазначити, що ми будемо на передовій лінії заходу. І ми повинні це розуміти, що ми будемо стояти першими
в черзі на те, що ми можемо опинитися знову під атакою Росії, уже навіть у випадку, якщо Росія безпосередньо не буде націлена на Україну, а буде мати, наприклад, конфлікт з тою державою чи іншими державами, які нам будуть давати гарантії безпеки. І ми тоді також може бути прописано, що і ми будемо їм допомагати в тому чи іншому виді, і відповідно це буде ризик для нас. Тому це не зовсім, скажімо, така комфорт, не зовсім комфортне життя в тому плані, що знаючи, що ми знаходимося, але в принципі у нас і виходу немає. Я вам скажу, тому що Росія, при тому при цьому, як би не говорилося, вона нікуди не подінеться. Навіть якщо вона буде в якомусь іншому форматі, навіть якщо там і режим буде не авторитарний, але все одно ми повинні розуміти, що Росія завжди перетворюється на ту державу, яку ми бачимо зараз. Це було і в часи Російської імперії, Радянського Союзу, і зараз, коли федерація, тобто це наш екзистенційний ворог, який знаходиться біля нашого кордону, і ми повинні розуміти, що ми повинні захищати як себе, так і наших західних союзників. Тому громадяни України повинні собі чітко розуміти, що уже після Великої війни того стану речей уже навряд чи буде. Будуть зовсім інші реалії, багато буде з них плюсів, багато мінусів, але саме головне, щоб ми повинні до цього готуватися, і так само ми повинні інформаційно бути до цього готовими, і щоб в разі будь-яких сценаріїв Україна змогла себе гідно показати, що вона надійний союзник, надійний партнер, і вона може дати першу навіть відсіч ворогу, який може прийти на цю землю чи на землю наших союзників. Ну, по великому рахунку, я, знаєте, ще почув такий посил, дійсно, те, що ви сказали, от в словах всіх, я уважно слухав, що люди говорили там західні, і вони дуже чітко дають зрозуміти, що да, ви ніколи не будете жити так, як раніше, ці 30 років в Оландені, як, вибачте, як екскремент в воді, називаємо це так, більше такого не буде. Тобто Україна поваландилася, тепер у нас буде своя роль, вона може подобатись, вона може не подобатись, але, напевно, іншої поки що у нас немає. І це не найгірше, тому що, ну, скажімо так, альтернатива – це перетворитися на Білорусь. Мені така альтернатива не дуже подобається, скажу відверто. Ну, абсолютно вірно, ну, але, скажімо так, білоруси все-таки вони в свій час зробили свій вибір. Вибір для них на початках може здавався і успішним, тому що це прийшли російські гроші, і вони вважали, що це фактично для них добре, тому що зберігаються старі ці уклади, які були радянські, колхози, і все таке, заводи, і все таке інше. І вони цим самим самі загнали себе в пастку, з якої вони не можуть вибратися. Тому, я думаю, в якомусь іншому варіанті вони так само могли бути фронтиром. Але ми бачимо, що фронтир зараз змістився на більше так, ну, ми скажемо, там залишається у наших західних сусідів, це Польща, країни Балтії. І, на жаль, я думаю, що Білорусь, навіть після завершення Великої війни, може надалі залишатися або в сфері впливу, або бути частиною Російської Федерації. І це теж наші реалії, тобто, і північний кордон є небезпечним, і східний кордон, і ще невідомо, яка надалі буде взагалі ситуація ще в світі. Тому, на жаль, скажімо так, Україна з багатьох боків, вона оточена, скажімо так, агресивним середовищем, і тому нам нічого не залишається, як дійсно бути фортецею. Хоча тут 30 років пройшли, але багато було натяків на те, що рано чи пізно ця війна відбудеться, і ми пам'ятаємо період і в Криму були історії 90-х, і Тузла, і інші, скажімо, ці різні економічні війни, газові війни. Тобто це вже були ознакою того, що Україна рано чи пізно отримає реальну війну, і відповідно після неї інші зовсім реалії, і, власне, до чого я закликаю, всім нам потрібно готуватися. Розумію, дякую вам дуже за розмову. Мені здається, ми так встигли більш-менш ґрунтовно пробігтися по всьому тому, що відбулося на цьому саміті НАТО. Це був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. От, ну, а вам, друзі, залишаю, не те, що залишаю, хочеться вам побажати все-таки робити завжди свої висновки і намагатися мати свою точку зору, що відбувається насправді. І навіть якщо хтось, хто вам подобається, вам щось говорить, перевіряйте завжди це. Дуже корисно, кажуть. Дякую вам за увагу, почуємося.